Друзі, вітаю вас. Мене звати Наталія Пирогова. Я є головою громадської організації «Гільдія професійних екскурсоводів та гідів-перекладачів». Тож, моя сьогоднішня тема пов'язана з музеями, тобто музей на маршруті. Мені здається, це дуже актуально. Але я вибачаюсь, я не була вчора, сьогодні на першій вашій половині зустрічі, тож я хочу також з вами познайомитися, які взагалі регіони сьогодні представлені. Можна, якщо ви погоджуєтесь, я буду ставити питання у назві області, а ви просто хоча б руку підніміть, щоб я розуміла, який у нас діапазон сьогоднішньої нашої зустрічі. Київ. Вау, бачу, дуже приємно. Харків. Харківська область, Харків, дуже приємно. Чернігів. О, круто. О, вітаю вас, дуже приємно. Луцьк. Волинська область, чудова. Львів, львівська. О, вітаю вас. Тут дуже світло таке в софітах, тож я можу не побачити десь там на гальорці, тож дуже приємно, вітаю. Черкаси, Черкаська область. Чудово, вітаю вас. Чернівецька область. О, чудово, Буковина. Тож, Івано-Франківщина. О, є, вітаю, дуже приємно. Друзі, Сумська область. Я вже бачила сьогодні. Вітаю, вітаю, приємно як. Так, кого ми ще не згадали сьогодні? Хмельницький, дякую, дуже дякую. Ще хто залишився? Вінницька, да? Київська. Дуже дякую, що ви мене поправили. Це також дуже важливо, згодна з вами. Вінницька, да? Дякую, вітаю. Ще кого не назвали? Ще? Житомир. Да, космічна область наша. Вау, Запорізька з великою повагою. Миколаївська, а як же, Херсонська, да, у нас там ще. О, вітаю вас, вас не видно, тому що ви за софітами. Закарпатська, чудово, вітаю вас. Донецька, вітаю, дуже приємно. Полтавська область, дуже приємно. Луганська є? Є? Хто? Це моя батьківщина, хто? Вийшла? О, шкода. Але вона є. Дуже чудово. От ми з вами тут зібралися з всіх куточків України. Це чудово. Тож, музеї є скрізь, і моя сьогоднішня доповідь, вона якраз про музей на маршруті, тому що гіди мають пряме відношення до туризму, хоча я сподіваюся, що тут ми з вами на одній доріжці, в одному інтересі. Тож, зараз я тут спробую, як тут працює. І моя наступна... Мабуть, є щось не так. О! Тож, наша організація, вона об'єднує професійних гідів, екскурсоводів і перекладачів. Чому? Ну, взагалі, в Україні з 2013 року відмінено ліцензування. У нас вийшла дерегуляція цієї діяльності. Тож, після 2013 року, з одного боку, стало набагато легше стати гідом, з іншого боку, дуже складно залишатися професіоналом. Чому? Тому що в цьому сенсі будь-хто на сьогоднішній день може бути гідом. Ну і інколи цю функцію виконують і водії автобусів, таксі, і, чи вчителі фізкультури, які привозять шкільні групи. І, звісно, що це інколи не дуже гарно саме для розвитку і туризму, і культурно-пізнавального туризму. Тож, як бачите, у нас є бейджі, у нас є свій сайт, у нас багато чого свого є. Ми об'єдналися заради того, не тільки, щоб підтримувати один одного, але й щоб підтримувати високий рівень професіоналізму, який держава начебто від нас не вимагає, а від нас це вимагають обставини, наші туристи і наше внутрішнє відчуття, що таке професіонал. Тож ми постійно вчимося, і на сьогоднішній день це, можливо, якраз в пріоритеті для багатьох з нас.
Хочу сказати, що за два роки з нашого існування ми взяли дві номінації в якраз в щорічних преміях і як найкраще екскурсійне бюро, хоча таким ми не є, і як найкращий гід на карантині, таку відзнаку отримала наша гідеса з Одеси, тож у нас є гіди з різних регіонів України, і я дуже сподіваюся, що ці процеси об'єднання за професійним принципом, вони важливі не тільки для вас, а й для нас також. У нас дуже багато перекладачів і також багато гідів, які працюють з різними мовами, також є гіди, які співпрацюють з різними туристичними компаніями, але насправді ми всі індивідуали, більшість з нас є підприємцями, тож ми надаємо майданчик для наших членів, наша платформа – це майданчик, будь-хто може обрати собі гіда за будь-яким принципом, або за маршрутом, або за мовою, або за вподобаннями. У нас і хлопці є, тут один Паша Ковальов, да? Дякую, Мирон. Тож, насправді, хочу перейти тепер до основної частини моєї доповіді, і я хотіла акцентувати увагу на тому, що сьогоднішні часи, вони внесли певні корективи в сучасний стан туристичної діяльності нашої. А це все стосувалося тих карантинних обмежень, локдаунів і процесів пандемічних, кризових, турбулентних, як сьогодні прийнято говорити, які відбуваються не тільки в Україні, а й у світі. І всі ці процеси призвели до того, що сьогодні є певні зміни в орієнтації туриста на вибір подорожі. Багато сьогодні туристів стають індивідуалами, і це також пов'язано з певними саме обмеженнями, які відбуваються. Дуже багато людей сьогодні хочуть подорожувати безпечно, індивідуально, самі обирають собі, формують маршрути, і от попередні якраз доповідачі давали можливість для таких пошуків, як самому сформувати маршрут, обрати собі об'єкти і їх поєднати. Сьогоднішні туристи обирають безпеку в подорожі, менші групи, вже набагато менші ми автобуси возимо, якщо раніше 50, 60, двоповерхові, і чого тільки не було, то сьогодні у нас групи набагато менші, якщо це групи збірні або туристичні, а якщо індивідуали, то взагалі це маленькі, невеличкі сімейні або індивідуальні групи. Самі туристи обирають собі спосіб своєї ночівлі. Це ті ресурси і платформи, які з'явилися, і Booking.com, і Airbnb, і це все дає можливість людям самим формувати свій маршрут. І інколи обирають, звісно, маршрути з відкритими просторами, тому що, знову ж таки, в деяких музеях або музейних інституціях є певні обмеження на кількість відвідувачів. От минулого року ми мали великі проблеми влітку, коли не могли відвідати печери в Чернігові, бо вони були зачинені у зв'язку з локдаунами, або якісь музейні інституції, які також закривалися в певні періоди. По-різному це відбувається, і це впливає на туристичну діяльність в цілому. Хочу сказати, що після закриття кордонів між державами дуже актуалізувалося питання якраз внутрішнього туризму. І в своїй попередній аналітиці свого виступу я хотіла звернути увагу на те, що справді статистика нашої управління Держстатистики якраз надає нам інформацію про те, що відносно попередніх докризових часів, до пандемічних, кількість внутрішніх туристів сьогодні збільшується більше, ніж кількість в'їзних або виїзних туристів. Тож ми можемо говорити про те, що у нас з вами стає більше можливості для того, щоб залучити туриста
або в наші тури індивідуальні або групові, а також до музеїв, бо сьогоднішня ситуація після того, як було створено Державну агенцію розвитку туризму, коли вже розпочалися процеси формування нового закону про туризм з внесенням певних змін, сучасних змін в ці закони, з оголошенням взаємодії між ДАРТом, Державною агенцією розвитку туризму та Міністерством культури України, з розширеною програмою «Мандруй Україною», яку підтримали прості українці. Все це, звісно, призводить для того, щоб поширити, поглибити та активізувати внутрішній туризм. Сьогодні вже, враховуючи велике будівництво, цю велику програму президентську, ми всі наочно можемо побачити, наскільки чудово сьогодні будуються дороги, розвивається інфраструктура, і це все дає підстави для надії на те, що наш внутрішній туризм, він отримує новий поштовх та новий імпульс для свого розвитку. Нам, гідам, також прийшлось дуже складно перелаштовуватися під час локдаунів та змін, саме які відбулися у зв'язку з кризовими часами. Коли були локдауни, багато наших колег працювали над новими формами екскурсійної діяльності. Це відеолекції, відеоекскурсії, онлайн-екскурсії, якісь розповіді про місця та події, які відбувалися у наших містах. І це також була можливість якось вийти з кризової ситуації через діяльність, спробу знайти і шукати нові методи і нові практики. Ну, хочу сказати, що насправді вага гідів дуже велика, тому що якщо враховувати, коли турист приїжджає і сам формує собі маршрут, він самостійно обирає собі гіда. І тоді для нього гід стає не тільки провідником, він для нього стає локальним представником. Він стає для нього другом на певний період, він стає для нього якраз тією людиною, яка може порекомендувати, дати якісь поради щодо того, які кав'ярні відвідати, які магазини, наприклад, або які музеї. Тож тут якраз включається і наша з вами співпраця, яка може бути більш плідною і широкою. Хочу сказати, що ми не просто надаємо факти туристу, який приїжджає. Це не важливо, який це турист. Або закордонний, або це внутрішній турист. Ми все рівно виступаємо в ролі тих, хто наповнює факти емоціями, наповнює факти новими змістами, новими сенсами. А якщо говорити про сьогоднішні сучасні, скажімо, проблеми, які пов'язані з змінами в самосвідомості українців, з затвердженням національної ідентичності, то дуже важливими стають якраз діяльність гідів на, ось в цьому сенсі, в історико-світоглядному подачі матеріалу і історико-світоглядному саме гайдингу і діяльності. Ну, як бачите, у нас дуже широкий асортимент наших екскурсій, які ми пропонуємо нашим туристам. І, звісно, на маршрутах, які тут представлені, завжди можна знайти слово для музею. Навіть якщо ми літаємо над містом, або піднімаємося на якісь вежі, або на Велику Лаврську дзвіницю, звідки ми бачимо місто, ми можемо дуже багато чого розказати про кожний об'єкт, сконцентрувати увагу, дати рекламу тому чи іншому музею, запропонувати нашому туристу піти в той чи інший музей, щоб познайомитися з якимось шаленими пам'ятками, як от зараз на території Києво-Печерської лаври виставляється оригінальна пектораль. Це також є магнітом, тож музеї в турах можуть виступати магнітами туристичними, які і будуть прив'язкою в будь-якому турі. Ну і далі я
хочу трошки розрядити ситуацію, бо я щось така серйозна. І от хочу сказати, що на хвилі цієї акції «Мандруй Україною» багато українців, вони почали подорожувати Україною, відкривати маловідомі, невідомі території та локації, більш цікавитися своєю внутрішньою історією, музеями, їх експозиціями, бо це от те, що поряд з нами. А тепер прошу вас сфокусувати увагу на культурно-пізнавальному туризмі, до якого і ви, як музейні інституції, і ми, як їде представники туристичної сфери, відносимося. Чи готові українські музеї до сучасних викликів? І тут, ви знаєте, хочу з прикрістю згадати минулорічну зустріч в нашому управлінні, в нашому Київській міській державній адміністрації, де обговорювалися перспективні стратегічні розвитку туризму на майбутні 5 років. І ви знаєте, серед тих стратегічних напрямків культурно-пізнавального туризму не було. Це для мене був просто жах. Я виступила, звісно, з пропозицією включити. А які сьогодні пріоритети взагалі, наприклад, у нашого міста були? Гастрономічний туризм, подієвий туризм, туризм, пов'язаний із здоров'ям, лікувальний туризм, туризм-шопінг, туризм парками тощо. Тож, дуже важливо на сьогоднішній день все ж таки нам разом об'єднуватися навколо цього і далі просувати дуже головний аспект туристичної діяльності – культурно-пізнавальний напрямок. Тож, невеличкий анекдот із Одеси. Роза, хочете піти зі мною в музей? Жора, ви що? Такі слова «ресторан» не вивчили. Тож, зрозуміла, щоб так не було, на майбутнє треба, звісно, нам з вами розвивати саме складову культурно-пізнавальну. Ну і далі я хочу все ж таки показати чудові приклади співпраці, які у нас є з нашою організацією, їдів нашої організації, різними музейними установами, не тільки в Києві, а і по всій Україні. У нас проходять семінари, конференції, зустрічі, відвідування, екскурсії, знайомства з експозиціями, якісь спільні проєкти, як, наприклад, з музеєм становлення української нації, наші гіди проводили тематичні лекції, екскурсії, якісь заходи, які присвячені саме знайомству з якимись новими дослідженими відкриттями або оновленнями експозицій, які відбуваються в музеях. Бо звісно, я, наприклад, не знаю, можливо, вам більше відомо, скільки взагалі музеїв в Україні, така цікава для мене тема, ну, по кількості, да, то це, мені здається, дуже велика цифра, і знати всі музеї дуже важко, тож для нас, для гідів, є актуальним знайомство з вашими експозиціями, з вашою діяльністю, з вашими новими програмами, тож ми дуже відкриті для співпраці. Нарешті в минулому році Києво-Печерська лавра, національний заповідник, об'єкт ЮНЕСКО, дозволила київським гідам проводити офіційне за умови отримання відповідного бейджа і дозволу працювати на території. У нас дуже різні відбуваються взаємодії. Наприклад, якщо це якісь музеї, у яких є свої правила, да, що на території не можна тільки їх гід, ми завжди підтримуємо це, але знати вашу експозицію, її рекламувати і рекомендувати, популяризувати. Ми також можемо і хочемо це робити. Тож завжди запрошуємо всі музеї до співпраці з місцевими гідами, з локальними, щоб ви також ініціювали такі проєкти у себе вдома, запрошували ваших гідів, краєзнавців на те, щоб ознайомити їх з вашою експозицією. Ну і хочу сказати, що музеї, як культурні інституції, входять, тим не менш, туристичні маршрути. І інколи саме музеї стають магнітами, навколо яких ми формуємо маршрути. Наприклад, тур до Батурина. Звісно, це з відвідуванням національного
заповідника Батури, якщо це тур до Качинівки або в Тростянець до парку, або якщо це тур Меджибіш до національного заповідника, я можу перераховувати багато-багато інших, там Харківська область, Пархомівка, да, звісно, інколи буває дуже важко доїхати, але ми навіть передбачаючи такі проблеми, що є у нас сьогодні, поганий стан доріг, важко доїхати, інколи нема нормальних туалетів, чи кав'ярні, чи відсутні, наприклад, умови для того, щоб був інтернет. А сьогоднішній турист, він такий, знаєте, дуже вибагливий, він хоче, щоб інтернет був, щоб можна було зразу фоточки запостити, де він був. Інколи буває, що нема, наприклад, якоїсь крамнички, де можна купити сувеніри. І це інколи справді не вистачає нам цього в турах. Дуже хочеться, щоб ваші музейні інституції розвивалися і додавали якісь додаткові послуги саме для того, щоб це було зручно і для нашого туриста. Я от, наприклад, точно знаю, що багато турів, які відкривають наші гіди, вони є з новими сенсами. От, наприклад, відоме, ну не знаю, наскільки, може, вам не дуже відомий, але музей Добраничівська стоянка на Яготинщині – це такий просто неймовірний, чудовий музей, дуже мало українців про нього знають. Тож нам знадобилося аж 2 роки, щоб привчити киян до того, що там є що дивитися, тобто наситити, наповнити інформацію, розкрутити цей об'єкт, щоб він став вже цікавим і іншим туристам, знайомим. Тож ми на цьому шляху інколи відкриваємо українцям нові місця і даємо можливість познайомитися з якимось цікавими музеями. Звісно, інколи у нас бувають і не дуже такі позитивні відносини з деякими музейними інституціями, тому що це пов'язано саме з сучасним станом. Як я вже говорила, коли нема нормального туалету, чи нема парковки, або не можна фотографувати, сучасний турист, особливо той, який приїздить з Києва, наприклад, йому дуже важко зрозуміти, як не можна фотографувати в музеї. Або, наприклад, коли сама експозиція музею вже морально устаріла, її треба змінювати під сучасні вимоги, під якісь там інтерактиви, щось додавати нове, навіть просто інформаційне якісь наповнення, змінювати контекст. Тож ось ці всі моменти, я думаю, ми разом завжди зможемо вирішити на майбутнє і позитивно виправити їх на користь нашої спільної справи. Тому що інколи буває, коли нам приходиться вибачатися за те, що нема туалетів, або вибачатися за те, що там в музеї щось відбувається, ну, наприклад, нецікава екскурсія. От турист приїхав, а йому не сподобалась екскурсія в музей. Таке буває. Ну, ми завжди намагаємося змінювати ці ситуації на позитивні. І я погоджуюсь з попередніми доповідачами про те, що сучасний музей, він повинен формувати туристичний також продукт, не тільки культурний, а я б сказала культурно-туристичний, який можна продати. Бо сучасний турист, особливо той, який бував за кордоном, який подорожував в інших країнах, він хоче сучасного туристичного продукту і готовий за нього платити гроші. Тож нам тут є над чим працювати. Хочу ще додати, що не завжди наші тури формуються з відвідуванням музеїв. І це також пов'язано з певними, знаєте, такими проблемами, саме усвідомлення українців щодо того, а що цікавого в музеях, особливо не столічних, не обласних, а музеях десь на периферії. Тож інколи, коли замовник замовляє нам тури, він сам хоче побачити ті пам'ятки, які він побачив десь там на світлинах. Тож, з вашого боку, дуже важлива буде робота популяризації вашого музею. Робити сторінки
Фейсбук, Інстаграм, розміщувати якусь інформацію про якісь об'єкти цікаві, щоб також об'єкти вашої експозиції робити туристичними магнітами. Ну і я хочу сказати, що ну, от тут у нас також декілька моментів, пов'язаних з нашим співпрацею з різними музеями. І ми заснували щорічну конференцію, яка називається «Київський літописний», в якій приймають участь музейники. Також їм цього року вона також відбудеться у листопаді. Ми вас всіх запрошуємо, тому що ми формуємо літопис історії про екскурсознавство. Можливо, у вас є теми, які б ви хотіли поширити. Так от, все ж таки, я дійшла до майже висновку своєї доповіді, в який спосіб можна покращити співпрацю музеїв та гідів. Це спільна популяризація музеїв та їх експозицій. Це відбудеться якраз за рахунок того, що гіди будуть знати, а що ми популяризуємо. Тобто, які у вас є послуги, які у вас є цікаві квести, можливо, якісь нові програми, що ви розробили для тих чи інших категорій, щоб мати можливість все це запропонувати нашому туристу. Посилення спільної роботи між туристичними суб'єктами та музейними установами щодо співпраці. Тобто розробляти правила, якщо ви вважаєте, що ми не маємо можливості у вас працювати на територіях та або в ваших приміщеннях, окей, давайте будемо домовлятися про ті правила, які будуть для нас всіх прийнятними. Або, можливо, ви будете дозволятись за рахунок того, що ми будемо здавати якийсь певний екзамен, як це ми робимо на території національних заповідників в Києві. Софія Київська, музей національного музей становлення української нації, або музей Києво-Печерська лавра і інші. Розробка спільних з турагентами, гідами, з турагенціями програм турів та маршрутів з включенням музеїв до турів. От щоб про деякі музеї дізнатися, треба кудись поїхати і десь щось прямо розкопувати, тому що є такі музеї унікальні, про які мало хто знає. Ми б хотіли знати про них, ми б хотіли туди привезти туриста. Ми готові, тільки хочемо дізнатися про вас. Розробка додаткових можливостей, майстер-класи, квести, інтерактивні фрагменти, відео, додатковий показовий матеріал, залучення місцевих творчих колективів. Сьогодні це дуже актуально і популярно. Модернізація експозицій під вже сучасні потреби. Формування тематичних виставок до ювілейних дат і визначних подій. Це також дуже чудово працює в будь-якому музеї, якщо якісь є, наприклад, у вас якісь визначні дати події, то можна навіть під це формувати заїзд до музею. Навчання і для гідів в музеях, і музейних гідів, бо музейні гіди, такі ж гіди, як і ми, нашим новим методикам та практикам проведення екскурсій. Проведення тематичних лекцій, фокусування на промоції одного експоната, проведення днів відкритих дверей, сувеніри, друкована продукція, реклама музею та його експозицій. Коли у нас запитують, що подивитися, в який музей порекомендуєте, то, звісно, якщо ми знаємо про ваші музеї, то можемо і рекомендувати. Ну і головне, що у нас в Україні дуже не вистачає інформації дорожньої. Ми коли їдемо, ну, інколи навіть не знаємо, що там звернути, буквально 200 метрів від дороги, якийсь цікавий музей. Тож, якщо ми будемо, наприклад, знати про ваші музеї, що вони знаходяться на турі, ну, умовно кажучи, з Києва на Одесу ми їдемо, а там десь, ну, я не знаю, там в Черкаській області є якийсь музей, до якого небагато людей приїздить. Тож, ми можемо дорогою хоча б розповісти туристу про цей унікальний музей, про його можливості. І, можливо, турист після того, як з нами поїде до Одеси, він потім вирішить, о, окей, у мене є два вільних дні вихідних, поїду я в той музей, про який мені дорогою розповідала. Бо насправді за той період, поки ми їздимо з туристами, вони для нас стоять, а ми для них найбільшими друзями та рекламодавцями. Ну і продовжуючи, закінчуючи вже свою
доповідь, хочу сказати, що 8 вересня цього року Кабінет міністрів передав управління туризмом від Міністерства культури до Мінінфраструктури. Що це значить? Ну, це достатньо, я вважаю, велика може бути проблема саме з зміщення акцентів з того, що раніше все ж таки ми хоча б могли орієнтуватися на розвиток культури і культурного туризму пізнавального, то на сьогоднішній день акцентування йде на інфраструктуру, як то їхати, поїсти, як там відпочити тощо. І це також може бути загрозою для нашої подальшої спільної співпраці, от саме на те, щоб популяризувати, розвивати культурний туризм, культурно-пізнавальний, і залучати нашого туризму до музейних інституцій, до музеїв. І я думаю, що от в цьому розрізі ще активніше ми повинні співпрацювати самостійно на нашому низовому рівні, щоб не було ями в наших відносинах, щоб далі просувати культуру і історію. Ну і, звісно, у мене була ще методична екскурсія вулицею меценатів, щоб показати, як в Києві ми формуємо тур, протягом якого використовуємо музейні інституції як точки маршруту, зупинки, які якраз і надають тої краси, емоційності будь-якому туру, будь-якому маршруту. Я дуже вам дякую. Особисто я страшенний шанувальник музеїв. Я просто страшно люблю музеї. Будь-коли, будь-де я намагаюся відвідати музей, тому що я вважаю, що це осередки саме культури. Бажаю вам розвитку, грошей. Бажаю вам побільше туристів, нових послуг, нових напрямків діяльності. Ну і, звісно, щоб ви не забували і про те, що у нас з вами спільна ціль – популяризація та промоція нашої історії, культури і традицій. Дуже дякую, друзі, дуже дякую. Дякую, пані Наталю. А питаннячка до вас? Будуть питаннячка? Так, питання є до пані Наталі? Все, зараз підходжу до вас. Так, підходжу. Угу. Доброго дня. Вітаю. Пані Наталю, хотіла б питати, от сьогодні ми зібралися на такому класному заході для заступників, керівників музейних установ. Чи не проводить ваша гільдія якогось навчання специфічного саме для екскурсоводів, як музейних працівників? Так, у нас є такі програми, і ну, от, практично ми розробляли вже не один рік подібні програми для музеїв і музейних установ в Київській області в рамках якраз бюджетів Київської обласної державної адміністрації. Це були патріотичні екскурсії. І от хочу сказати, що вони мали дуже великий попит, тому що оці маленькі музеї, які знаходяться в невеличких населених пунктах, сьогодні вони вже фінансуються не за рахунок держави, а йде фінансування зовсім інше, враховуючи ОТГ і інші оці процеси, які відбуваються. Тож, дуже важливо ділитися досвідом, тому що я хочу сказати, що ми маємо безцінний досвід, коли, знаєте, про туриста або про тур говориш теоретично, це зовсім інше, ніж спілкуватися з туристом і надавати йому інформацію. Інколи туристи ставлять такі питання, що ми повинні, знаєте, бути такими ерудитами поліфонічними у всіх темах. І я розумію, наскільки складно в музеї, тому що якщо у нас є можливість, ну, знаєте, змінити тему, то в музеї, звісно, в рамках певного тексту, який є за вже затвердженим, але є методики сучасні, які ми, з якими ми можемо з вами поділитися і будемо раді. Можете до нас звертатися, наші контакти, там у нас є методичний відділ учбовий, який ми проводимо семінари для своїх гідів і для гідів міста, там України, ми займаємося цим. Тобто всю інформацію шукати у вас на сайті, якщо і буде якийсь захід, то обов'язково анонсуватиме. Так, ну я думаю, що на майбутнє у нас з'явиться, да, пані Анастасія, не випадково так маше і посміхає.
збирається, тому що да, у нас були думки про таке, щоб зробити спільне якесь отаке навчання для музейних гідів. Тому що музейні гіди такі ж гіди, як і ми. Я дуже вам дякую. Дякую. Дякую за питання. Марина, заповідник Гетьманська столиця. Підскажіть, будь ласка, чи був у вас досвід проведення онлайн-екскурсій? Тому що ми от в період локдауну пробували запустити їх, але чомусь люди досить так в'яло реагували на це. Поділіться, можливо, підкажете, як краще організувати. Дивіться, це взагалі-то питання теоретичних засад вже сучасного гайдингу в сучасних умовах. Тобто це вже, знаєте, науковці повинні розглядати це питання, я вважаю, це важливе питання. Ну, я можу поділитися особистим, скажімо, досвідом. Коли почався карантин, я перший локдаун з 16 березня по 16 травня, я кожного дня виходила в ефір своєю собакою, у мене собака, я гуляла в парку в Києві, і от я невеличкі такі робила відеосюжети онлайн, де я розповідала про якісь пам'ятки, які знаходяться в моєму районі, про будиночки, про парки тощо. І от я хочу сказати, що велика кількість людей, які дивилися ці на моїй особистій сторінці, ці онлайн мої такі, знаєте, історії, то вони потім мені завжди казали, ви знаєте, це так цікаво, от ми там зраночку встали, каву п'ємо і дивимося, як ви там з собакою ходите, розповідаєте. З іншого боку, це пожвавило відносини, да? Тобто я як представник своєї сфери, я стала набагато ближче своїм клієнтам, яким це було цікаво, їм було чудово і цікаво послухати. Що стосується саме онлайн взагалі? Це така, знаєте, насправді психологічна тема. Багато людей не хочуть вже користуватися онлайном. Набагато приємніше особисте спілкування. І в цьому є великий сенс. Особливо, коли декілька років тому з'явилася тема про те, що навіщо гід? От у нас є смартфон, у нас є аудіо, щось там, якась екскурсія, навіщо гід? А виявляється, що всі ми з вами, скільки у нас книжок, англійський вивчати, там, чи там математику, чи там історію, але все рівно нам набагато легше заходить інформація, яку нам передає людина через свою емпатію, через свої емоції, робить акценти, у неї можна щось запитати. Тож онлайн це достатньо сьогодні виявився такий достатньо, знаєте, не дуже актуальний метод. Він не прижився і не тільки у нас. Тобто є поціновувачі, кому, наприклад, є можливість, нема можливості приїхати, да, це стосується конференції. А от екскурсії, мені здається, все ж таки це той вид обміну, це не просто обмін інформації, це обмін енергіями. Людина локальна розповідає, що у неї в місті, в районі, що у неї там в заповіднику, да, в музеї. Це дуже цікаво, але все це приємніше дивитися офлайн. Хоча я вважаю, що треба продовжувати онлайн, друзі. Це важлива сьогодні взагалі тема онлайн. Дякую. Олександр, підійди, будь ласка, до мене, а я зараз поки добіжу. Так, бачите, у вас вже є можливість. Тримайте, будь ласка. Пані Наталя, добрий день. У мене питання буде, одне із двох питань. Перше, я Страстянця, Сумщина, ми досить активно співпрацюємо з різноманітними туристичними фірмами, гідами, намагаємось укладати з ними угоди про співпрацю для перестраховки. І питання наступне. Є кодекс етики музейників. На жаль, можливо, я просто не чув. Я не чув про кодекс етики екскурсоводів або гідів. Це біль, чесно скажу, і біда. Інколи приїжджають екскурсії, наукові співробітники, екскурсоводи починають розповідати.
Люди з такими глазами кажуть, та нам тільки що в автобусі, про вашу садибу, там розповідали те-то, те-то. Ти підходиш до людини, кажеш, ну, вибачте, бред просто. Так в Вікіпедії написано, і все. І її не обідиш документами, фактами. Ну, можливо, це не скільки до вас, але, ось, знаєте, ну, потрібно, повинна бути якась етика, тому що розповідати різноманітні... Одна справа, коли це легенда і красива казка, а інша справа, коли це видається за історичний факт, який під собою, тільки для того, щоб набрати групу туристів і привезти її, на цьому заробити кошти. Дуже дякую. Я вважаю, що це мега актуальне питання. І почала я якраз з цього, з того, що дерегуляція і відміна сертифікації ліцензування з одного боку полегшили вхід в професію. Да? То це професія. Гід – це, звісно, особливо, якщо професійний гід – це професія. А з іншого боку з'явилася от якраз така, знаєте, ілюзія про те, що ой, як легко, подивіться ліворуч, подивіться праворуч, і все. І ми збираємо гроші, тур, і все, веземо. І дуже багато є недостатньо, скажімо, ну, самосвідомих людей, які хоча б якось готуються, а не просто читають Вікіпедії. Ми з цим постійно стикаємося, тож наша організація називається «Гільдія професійних екскурсоводів», і ми прагнемо до того, щоб постійно ставити питання і вирішувати це питання щодо професійної підготовки наших членів. Але ми не можемо нічого зробити з ринком, на якому з'являються люди, які є, ну, просто, можливо, супроводжуючі, або ті, хто працюють на турфірмах, менеджери, які не зобов'язані навіть бути гідами, і розуміючи економічну ситуацію, інколи якраз і економлять на професійних гідах, тому що, звісно, легше взяти, ну, когось з боку, знаєте. Але хочу сказати, що є кодекс гіда, і всі, хто є членами нашої організації, вони його підтримують. Цей кодекс гідів діє на території Європи, і є світові організації гідів. От я, наприклад, неодноразово була на конференціях гідів Європи і на світовій в 2019 році, коли з'їжджалися гіди з цього світу, ми обмінювалися досвідом, обговорювали проблеми, які є в різних країнах. Тож це, знаєте, справді дуже важлива тема. Я дякую, що ви її підняли, але, на жаль, вона на сьогоднішній день не має вирішення, тому що етика гіда, вона серед гідів є, а якщо людина не гід, що тоді до неї? Як до неї? Які можуть бути важелі впливу, якщо людина, наприклад, з турфірми менеджер? Тож, я думаю, що ми повинні це питання піднімати і обговорювати спільно з якраз тими організаціями, в тому числі і ДАРТ, і сьогоднішнє Міністерство інфраструктури, яке керує туристичною діяльністю, щоб ми всі разом сприяли тому, щоб гід це була професія, саме яка підтримує історичність, факти і, звісно, підтримує те, що виробляє науковці як продукт, наукову інформацію. Дякую. Це не запитання, а коментар, можливо, до організаторів, оскільки ми говорили на попередній зустрічі стосовно того, що маємо підготувати листа по попередніх питаннях, то можливо й додати повернення ось цієї сертифікації гідів, тому що постійно ми зустрічаємося як резолюція нашого п'ятиденного навчання чи, скажімо таки, узагальнюючи якісь питання, які ми хочемо підняти перед Міністерством культури, і саме це, тому що я також приєднуюся до теми етики гідів. Можна я трошки ще от на ваше питання відповім, тому що в рамках якраз співпраці з Європейською співдружністю дерегуляція – це одна з частин входу України в європейський простір. Тож, дерегуляція – це нормально. Інша
інша річ – це те, як входять в професію, розумієте? Тобто, ну, звісно, ми не можемо, от, наприклад, я, якщо, ну, може, я і зможу, тому що моя друга освіта – це музеєзнавство, може, я і зможу в музеї працювати, а інший гід не зможе, да? А, наприклад, гідом стати може будь-хто. Будь-хто, немає ніякого, знаєте, вимог для того, щоб стати гідом. Немає, не існує. Тому дуже важливо є оці професійні організації громадські, які можуть передати права, ну, на майбутнє, наприклад, щоб вони визначали. Ну, звісно, музейник не може сказати, людина гід професійний чи не гід, тому що кожна спільнота визначає свої правила професійні, правильно? Тож професійні спільноти повинні якраз виробляти такі правила і розповсюджувати їх. Але не всі ж стають членами організації, розумієте? Є гіди, які просто працюють і навіть не виплачують видатки тощо. І от як це питання? Це таке питання на майбутнє. Ми повинні всі його разом обговорювати, піднімати. Але я думаю, що на сьогоднішній день таких інструментів, які б вирішили такі питання, поки що немає. Дякую. Місто Ніжин, Геннадій, директор краєзнавчого музею. Кілька слів про дерегуляцію. Світової практики різноманітні музейні, і Україна лише один із видів, скажімо так, реалізації музейної справи. Знаю, що в Європі, особливо з приводу малих музеїв, а я представляю малий музей, невеликий музей України, існує така практика, яка передбачає, що музей – це лише місце, де музейники формують експозицію. Вони не займаються екскурсійною діяльністю. Екскурсійною діяльністю – це бізнесова частина, нею займаються приватні підприємці. А музей співпрацює з ними і співпрацює з ними, створює, ну, скажімо так, ринок, тому що музей, запрошуючи того чи іншого екскурсовода, запрошує того чи іншого якісного екскурсоводи, який відповідно надасть послуги, які будуть задоволені клієнти, і музей отримуватиме від цього користь, бо більша кількість буде відвідувачів, і відповідно він відслідковує, кого із екскурсоводів, з ким із екскурсоводів, ФОПів співпрацювати. У нас для України шлях цього, перехід на такий рівень означає ломку всієї музейної структури, тому що тоді доведеться звільняти дуже багатьох музейних співробітників, які, власне кажучи, фахово в музеї займаються екскурсійним супроводом. Правильно? Так, це дуже серйозна проблема. В мене тоді питання, і я б її, наприклад, зараз би навіть і не чіпав, і так наші музеї не живуть, а животіють. Я говорю зараз не про великі музеї, а про малі музеї. От якщо на нас впаде іще ця реформа, яка переструктурує музейну діяльність і відокремить екскурсійну напрям від, власне кажучи, музейного, то буде біда. У мене питання до доповідача. От я, знову ж таки, представляю невеликий музей невеликого міста порівняно. І ми з вами в даному випадку виступаємо конкурентами, як би це не звучало. Тому що кожен гід, який приїжджає до нашого міста, він конкурує із музеєм раз, і із місцевими екскурсоводами два, які там працюють, які певним чином знають матеріал, спроможні його подати відповідним чином. От з вашої точки зору, я зараз шукаю напрями взаємодії із гідами, фопівцями поза межами міста Ніжина. Я не можу сформулювати ось ці напрями взаємодії. Дякую. Також важливе питання. Я підтримую абсолютно артикуляцію та акцентацію на цьому, бо це треба обговорювати і завжди про це, ну, піднімати. Ну, по-перше, хочу сказати, що наша організація тяжіє до того, щоб
Якщо ми формуємо тури, наші гіди не проводять екскурсії в тих містах і містечках, куди ми їдемо, а навпаки, ми популяризуємо місцевих краєзнавців, місцеву спільноту. У нас є поле нашої діяльності, ну, конкретно Київ, да? Якщо ми їдемо кудись, то намагаємося завжди брати місцевих екскурсоводів, якщо вони є. Не завжди таке буває, знову ж таки. Інший момент – конкуренція. Знаєте, я б от в цьому сенсі все ж таки перевела б негативний контекст конкуренції в позитивний. В чому? Ми не конкуруємо. У нас з вами, ну, ми говоримо музей гіди, да? Ну, так, трошки, я займу позицію гіда. Ми не конкуруємо, ми партнери. Насправді, інколи, от коли я робила свою доповідь, турист не хоче їхати в краєзнавчий музей. І це проблема. Він не хоче. Він, якщо формується тур, турагенцію на Ніжин, оглядова по місту, там, наприклад, музей поштова станція, так? Там, де вже відремонтована і вже цікаві експонати, самокиш, тощо, тож якісь, можливо, церкви і все. Багато музеїв, а, ну, звісно, бібліотека, якщо говорити про Ніжин. Але я розумію, що нам всім треба розвиватися. Тож треба шукати партнерські, саме партнерські такі відносини, щоб, наприклад, було турфірмі або клієнту також цікаво включити в свій маршрут і якийсь краєзнавчий музей. Я думаю, треба працювати разом нам над цим. Я про те, що екскурсії містом – це частина послуг, які надає музей. Я не про музейний дивіться, простір. Я розумію, але тут, знаєте, про те, що ви даєте екскурсії містом, знає ваш музей. А турфірма може про це не знати. Розумієте? Права на проведення екскурсій містом ні у кого не є корпоративним або таким власним, так? Місто – це публічний простір. Будь-хто може в ньому проводити екскурсію. Інша річ, коли, наприклад, місто домовляється на місцевому рівні, це мається на увазі ОТГ або от Київська міська адміністрація, що в місті Києві екскурсії проводяться тільки за наявності певного бейджа або певного, ну, отримання дозволу, тоді окей. Але ми також в Києві спостерігаємо багато історій, коли люди з Ніжин, ну я не беру будь-яке місто, приїжджають, і у нас в Києві розповідають про Київ не з гідами Києва, розумієте? Це ж от взаємні відносини, вони не можуть тільки до Ніжина відноситися, або до Чернігова, або до іншого міста. Це у нас взаємно, до Києва також туристи приїжджають не з нашими гідами, а беруть своїх. З Івано-Франківська. От ми і отримуємо з вами отакий косячий продукт, який насправді виходить боком нам всім. І це бідність ментальна, мені здається, що тут неповага і до місцевої громади, неповага і до людей, які працюють в цій сфері, бажання зекономити, схитрити тощо. Я думаю, це дуже важливе питання. Дякую, будь ласка, прошу. Таке питання з царини майбутнього. Як ви думаєте, нові технології наскільки позитивно чи негативно впливають на саме ваш бізнес, на вашу роботу? Нові технології в сенсі, що вони часом заміняють живе спілкування. Аудіогіди, YouTube-канал, тревел-блогери і так далі. Ну, я, мабуть, оптиміст, тож я вважаю, що насправді живу людину не може замінити ніхто. І живе спілкування – це не просто обмін інформацією, це обмін енергіями, це отримання натхнення, можливо, чогось нового погляду, бо ніякий девайс не може нам показати на якусь красу, яка розташована там у місті, коли можна подивитися на захід сонця, яке там заходить ось тут краєвид, на лівий берег, да, і ми його бачимо. Ніякий девайс не може нам передати саме цю емоцію.
Ми з цим постійно, це нормально. Це от я хочу сказати, що на мій погляд, тут нема конкуренції. Друзі, комусь цікаво зекономити, студенти, молодь, нехай вони користуються, це потрібно, це необхідно. Коли люди дорослі, коли люди займаються своєю справою глибоко, ну їм нема часу вивчати там історію, в Вікіпедії щось читати, їм краще заплатити професійній людині, яка візьме їх за ручку, поводить, і вони вийдуть, вау, ось це я витратив класно гроші і час. Тому що все, що у нас в житті відбувається, це за рахунок ресурсів. Тож треба витратити ресурс. Чи хочеш ти безкоштовну екскурсію, аудіо, да? Це одне. Ну і ти отримуєш аудіоекскурсію. Чи ти хочеш повноцінну екскурсію з зануренням в локальне життя? Це як, знаєте, дивитися на книжку кулінарну. Красива ж, але ти не наївся. От мені здається, що в нашій діяльності так само. Ну от ви бачили сайти Лувра, інших, ну красиво, але все рівно ми не отримуємо того ефекту, який ми отримуємо, коли ми бачимо той експонат вживу, картину, предмет. І сенс в тому, що, безумовно, є люди, які, великий сегмент людей, які самостійно організовують свої подорожі на захід, тим більше зараз безвізом, це більш ніж можливо, ну трохи пандемія стримала цей процес. І я знаю дуже багато людей, які самі собі влаштовують тури. І вони готуються до цих поїздок, вони витрачають певний час, вони читають про пам'ятки, вони ну, організовують собі маршрут, і вони, окрім аудіогідів, вони не наймають гідів. І вони кажуть, нам, в принципі, інформація достатня емоційно, але ми спілкуємося з друзями в процесі подорожі. І я бажаю, а раніше ці люди наймали гідів. Тому от я саме з приводу цього і нових технологій. Я тут проблеми не бачу ніякої. Як є люди, які люблять аудіогіди, так і ті, хто люблять інше. А знову ж таки, ну, це сучасний розвиток речей у світі. Ми саме знаходимося в тому стані, коли переходимо з одного етапу свого існування до цифрового. Це нормально. Я не бачу в цьому проблеми. Тим більше, що не так вже і багато гідів у нас в Україні, саме професійних, щоб говорити, що це може бути загрозою для нашої професії. Загрозою може бути низький рівень. Ось це загроза. А конкурувати з девайсами? Дякуємо. Ще питання є? Так, питань немає. Дякую вам, пані Наталю. Дякую.